час, який сьогодні Господь подарував кожному із нас прийти на це місце, щоб вклонитися йому. Давайте ми скажемо: слава Богу! Він присутній і тут на цьому місці. І це є приємно. І це є благословенно. Бути у ніг Ісуса Христа. Адже Він сказав: де вас двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, то Я посеред вас. І Христос каже: хто жаждет, іди ко мне і пей. Тому нехай Господь благословить сьогодні кожного із нас, брати і сестри, щоб сьогодні наше серце воно було відкрите. Говори, Господи, бо слухає раб Твій. Хотів би разом із вами поділитися Словом Господнім. Одною думкою, як на мене, дуже важливою. Саме перше, ця промова буде до мене, коли я готував, я сам над собою, робив такий аналіз: Господи, поможи мені ближче, ближче, ближче до Тебе. Хотів би разом із вами сьогодні поговорити про молитву. Читаю книгу Псалмів, 140-й Псалом, 2 розділ. 140-й Псалом, 2 вірш. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Російський переклад каже: молитва як фіміам. Фіміам – це благовонне куріння, употребляюще в іудейському ежедневному богослуженні при всіх жертвоприношеннях. Це благовонне куріння, це приємні пахощі. І ось каже Давид: нехай, каже, молитва моя буде приємними пахощами для Тебе, Господи. Ми зібралися, брати і сестри, на це місце. Будемо слухати Слово Господнє, будемо молитися до Господа. І як важливо, щоб наша молитва, вона була приємними пахощами. Що ж для того потрібно, щоб наша молитва була приємна Богові? Перше, коли ми читаємо в притчах, 28 розділ, 9 вірш, тут записані такі слова: хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна й молитва того. Хто уклоняє свій слух від слухання закона, того і молитва мерзость. Брати і сестри, перший момент, як важливо нам настроїти своє вухо. Коли ти йдеш в Дім Божий, то будь готов більше к слушанню, ніж к жертвоприношенню. І як важливо, сьогодні Господь буде говорити до нас, сьогодні Господь говорить, але ж настроїти своє вухо: Господи, говори, Господи, бо слухає Твій раб. Тому що хто відхиляє слух, своє вухо від Слова Господнього, того й молитва огидна перед Богом. Чи зустрічалися вам такі моменти, коли десь в кругу друзів або знайомих людей, і ви хочете поділитися своєю думкою або щось розказати, і вас просто ніхто не слухає? Чи приємно вам? Чи бувало у вас таке? В мене бувало, ти починаєш щось говорити, але ти бачиш, що тебе просто ніхто не слухає, і ти замовкаєш. Людям просто не цікаво. І потім ці люди до тебе звертаються, а ти стоїш такий: ну, слухай, ти мене навіть вислухати не хочеш, да? Брати і сестри, Господь каже, в Святому Писанні написано: хто відхиляє своє вухо від слухання закона, того і молитва мерзость перед Богом. Так само і Богові неприємно. Господь говорить до нас. Господь бажає спілкування з нами. Але якщо я відхиляю своє вухо, як важливо, брати і сестри, нехай Господь допоможе кожному із нас. Ми прийшли на це місце. Це чудово, це дуже добре. І Господь нас тут чекав. Але як важливо сьогодні настроїти себе, щоб почути Слово Боже. Однажды сказав Бог, і дважды слышал я, що сіла у Бога. Допоможи нам в цьому, Господь. Друге, на що би я хотів би звернути нашу увагу, це коли ми читаємо
Український переклад Друга книга царів, російський Четверта книга царів, 20 розділ з першого віршу. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісаїя, Амосів син, пророк, і сказав до нього: «Так сказав Господь, заради своїм домом, бо ти вмреш і не видужаєш». А той відвернув обличчя своє до стіни і молився до Господа, говорячи: «О, Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх». І заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісаїя не вийшов ще з середини міста, а до нього було слово Господнє, говорячи: «Вернися, і скажеш до Єзекії, володаря мого народу: так сказав Господь, Бог батька твого Давида: почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому». Ось, на що би я хотів би звернути увагу, брати і сестри, на молитву Єзекії. Господь відкриває через пророка, що ти не видужаєш. Підготуйся, зділи завіщання дому своєму. І ось цей чоловік повертається до стіни лицем і каже: «Господи, згадай, як я ходив перед тобою». Чи можу сьогодні, брати і сестри, так сказати я? Господи, згадай. Якщо сьогодні я бачу, що моє життя не в належному стані, як важливо, сьогодні час. Сьогодні в нас є час, сьогодні в нас є прекрасна можливість з'єднатися з Богом, покаятися перед Ним, зблизитися з Богом і надалі старатися і жити праведним життям. Як важливо слухати Божий закон і виконувати його в своєму житті. Це дуже важливо. Не просто слухати, але і виконувати. Знаєте, є в Біблії написано: хто слухає слово моє і виконує, уподоблю мужу какому? Благоразумному, который построїв дом свой на камні. І коли вітри, коли бурі, а цей дім стоїть, бо він на камені. Це людина, яка слухає і яка виконує Боже Слово. Ще один момент, на який я хотів би звернути нашу увагу, коли ми читаємо Євангелія Марка, 14 розділ, 38 вірш. Христос каже: «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Ось Ісус Христос каже, казав одного разу до своїх учнів, і це слово звучить до кожного з нас: пильнуйте і моліться. Щоб ми також і пильнували, щоб ми слухали Боже Слово, виконували його в своєму житті і кожен день пильнували над своїм життям. Тому що Біблія нам каже, диявол, він ходить, як той лев. Він шукає украсть, убить і погубіть. Тому як важливо нам стояти на сторожі серця, нам пильнувати у своєму житті. Тому, брати і сестри, нехай Господь допоможе кожному із нас. Давайте ми щиро помолимося до Господа: «Господи, допоможи мені, щоб сьогодні, що ти будеш говорити до мене, мені прийняти». Тому що можна сидіти на служінні, правда ж? А не раз таке буває, десь думками далеко. І воно ще, знаєте, я не знаю, щось таке земне, щось десь запам'ятати, так швидко, правда ж? Прийшов на служіння, сів, пройшло служіння, вийшов, а що було? Хто його зна? Нехай Господь допоможе нам пильнувати, щоб це слово, яке буде говорити, яке говорить Господь, воно закарбувалося в наші серця і принесло плід. Амінь. Давайте помолимось.